Втомився, хоча й не повністю. Міст через Керченську протоку після перерви в рік знову у центрі уваги. І знову завдяки українським захисникам. Близько третьої ночі проти понеділка там пролунали два вибухи. Їх чули у кількох районах Керчі. Росіяни, вони якось так дуже ухильно і зовсім в загальних рисах це описували. Як керівник окупаційної адміністрації Криму Аксьонов зазначив, що в районі 145-ї опори сталася надзвичайна пригода, так вони і повторювали все до ранку. Тобто, від самого початку було зрозуміло, що вони там щось, те, що називається, проморгали. Масштаби завданих переправів пошкоджень можна оцінити по відео, відзнятому очевидцями. Удар прийшовся по опорі мосту, в результаті чого одна з секцій нахилилася до води. З'єднання дороги у протилежному напрямку теж зазнало деформації. Рух мостом був перекритий в обидва боки. У цей час на під'їздах до нього утворилися багатокілометрові затори. Здавалося б, після минулорічної атаки російські силовики мали перетворити міст на фортецю. Про це пропагандисти цілий рік розповідали з екранів. І навчання проводили, і захист ППО організовували. Тож, як так сталося? Зараз, ймовірно, знайшли прогалини, де там не вистачає або цих технічних елементів захисту, або там вночі, коли всі спали, або після неділі там втомилися росіяни. Але прогалина, шпаринка була знайдена і ураження відбулося. Версія росіян: Україна атакувала переправу двома надводними безпілотниками з вибухівкою. Мовляв, у неділю один з таких був знищений неподалік Севастополя. Подію в РФ кваліфікували як теракт. Зі сторони України на інцидент відреагували в СБУ. Спершу іронічно. Соловейко, рідний брате, знову міст пішов поспати. Та раз-два. Згодом вже в офіційному коментарі. Всі деталі щодо організації бавовни Служба безпеки України обов'язково розкриє після нашої перемоги. Поки ж ми з цікавістю спостерігаємо, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження. Не тільки СБУ, а, до речі, ще наші ВМС, вони разом спрацювали цю операцію, СБУ залучили до операції наших спеціалістів, які можуть виготовляти такі дрони. Є велика команда, яка працює над цим, для того, щоб покращити їх якості технічні, кількість вибухівки, дальність ходу, непомітність. Наскільки удар по переправі ослабить логістику окупантів? Кримський міст – це одна із основних артерій постачання зброї та техніки в окупований Крим. Ця артерія постачала паливо і зброю. Паливо і зброю для того, щоб вбивати українців. Не для оборони, не для будь-яких інших цілей. Тому, ще раз підкреслюю, ціль абсолютно легальна для військових дій. І, на жаль, такою хоч і частково вона залишиться. Адже залізничний шляхопровід Керченського мосту функціонує. А от у Москві собі не зраджують. Після бавовни там істерика. Навіть Медведєв не втримався. Треба підривати їхні власні домівки і домівки їхніх родичів. А що ж сам Путін? З реакцією він тягнув до вчорашнього вечора, коли все ж вирішив провести нараду щодо ситуації на Керченському мості. Відповідь зі сторони Росії, звісно, буде. Міністерство оборони готується відповідальне пропозиція. Це удар, дійсно, те, що називається, в саме серце по російському керівникові. Таким чином, тут варто очікувати того, що росіяни можуть найближчим часом тоді вони відповісти якимось чином на цю атаку успішно. Що ж до відновлення переправи, повністю її полагодити хочуть до жовтня. Але це, якщо пощастить. Даніл Снісер, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.